Привіт! Я Ганна, і тут ми вивчаємо українську мову. Сьогодні я розкажу про мій звичайний день. Я прокидаюсь о 7 годині. Я прокидаюсь, я встаю, я йду до ванної кімнати. Ванна кімната. Я мию обличчя. Я вмиваюсь. Я вмиваюсь, я чищу зуби, я приймаю душ, і я розчісуюсь. Далі я йду до кухні. Вже 7:45. Я йду до кухні, я буду снідати. Я буду їсти сніданок. Я буду їсти пластівці з молоком в моїй тарілці. Я буду пити чай або каву, або сік. Я їм пластівці з молоком. Потім я йду одягатись. Перевдягатись. Я вибираю одяг. Ось гарне плаття. Я надягну плаття. Я надягаю плаття. Зараз 8 година. 8 година я починаю роботу. О 8 годині я починаю працювати. Я працюю за комп'ютером. Я працюю за комп'ютером вдома. Я працюю вдома. Я працюю. Вже 10 година. Я роблю перерву. Я йду на перерву о 10 годині. Я йду на вулицю. Я йду на вулицю. Ой, тут жарко. На вулиці спекотно. Сьогодні спекотно. Я повертаюсь додому. Я повертаюсь назад і йду працювати. Мені потрібно працювати. Я працюю. Я пишу електронні листи. Я пишу електронні листи. Я пишу мейли.
Я пишу мейли. Зараз 12 година. Я буду тренуватися. Я буду тренуватися на тренажері. Я тренуюсь на тренажері. Потім я йду обідати. Я буду обідати. Що я буду обідати? На перше я буду їсти суп, а на друге я буду їсти гречану кашу. Суп та гречану кашу. У мене є тарілка. У мене є столові прибори. Це ніж, це столова ложка, це ложка, це виделка. Я їм обід. Дуже смачно. Дуже смачно. Потім в мене ще є час, і я дзвоню другу. Я беру телефон і дзвоню другу. Привіт! Як справи? В мене все добре, дякую. До зустрічі, бувай. Вже 1 година. Обідня перерва закінчилась. Час працювати. Я йду працювати. Я працюю, я друкую на комп'ютері. А зараз 3 година. В мене перерва. В мене перерва на перекус. Я роблю перекус, я перекушую, я щось перехоплюю. Я заморюю черв'ячка. Я їм персик або яблуко. І я п'ю воду. Я п'ю трохи води. Я продовжую працювати. Я працюю о 4, а о 5 моя робота закінчується. Чудово! Я пропрацювала цілий день. Я пропрацювала 8 годин. І тепер я йду в магазин. Я йду в магазин за покупками. Я купую продукти. Я купую м'ясо, фарш. Я приходжу додому, я повертаюся і я готую їжу. Я варю рис. Я смажу м'ясо на плиті. Я смажу м'ясо на плиті. Я готую вечерю. Вже 7 година я вечеряю. Я їм рис та м'ясо. Я їм зварений рис та смажене м'ясо.
Вже 8 година. Я сідаю на диван. Я дивлюся фільм. Або новини. Я дивлюся новини і я читаю книжку. Дуже цікава книжка. Вже 10 година. Мені час вкладатися спати. Я збираюся спати. Я лягаю спати. Завтра мені прокидатися о 7 годині. Я заводжу будильник. Я ставлю будильник на 7 годину і лягаю спати. Добраніч! Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк. До зустрічі в наступному уроці!